Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску Олександра Зінченко виганяють з лондонського Арсеналу. Нападник Динамо Києва Владислав Ванат близький до трансферу в італійський Інтер. Віктор Циганко вибрав клуб на новий сезон. Президент Шахтаря Рінат Ахметов продає свої активи. Невже Шахтарю загрожує банкрутство? Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ продає свого гравця за кордон. Головний тренер Динамо Олександр Шовковський готовий попрощатися з центральним півзахисником команди Володимиром Шепілєвим, повідомляє видання «Футбол-24». За даними джерела, Динамо активно шукає клуб для свого 27-річного хавбека у Польщі, Ізраїлі, Бельгії та Нідерландах. Розглядають як оренду з правом викупу, так і прямий продаж. Ускладнює пошуки нового місця роботи висока зарплата півзахисника. Є інформація, що гравець отримує в київському клубі 30 тисяч євро на місяць. Значимо, що угода гравця з білосинями чинна до 31 грудня 2025 року. Трансфермаркет оцінює футболіста в 1,8 мільйонів євро. Нарешті київська «Динамо» позбувається усього баласту, який накопився з останніми роками. Це трансферне вікно для киян є, мабуть, найуспішнішим за останні роки. І мова не лише в підписанні трансферів таких гравців, як Піхальонок та Рубчинський, а ще й в тому, що «Динамо» скидує дійсно непотрібних гравців. Якби кияни ще підписали нападника Гереро, то менеджменту киян не було б рівних цього літа. Що стосується Володимира Шепелєва, то Шепелєв – це розпіарний гравець, який вдало у своїй кар'єрі провів максимум 2 матчі. Наприклад, поєдинок проти Шахтаря в Харкові, коли він забив гол, та матч проти Олімпіакосу у Лізі Європи. В усіх інших поєдинках Шепелєв не показав нічого видатного. Він точно не рівень «Динамо Київ». Молодий Рубчинський з «Дніпра-1» має набагато більше шансів перенести користь киянам. Друзі, якщо раді, що Шепелєв покидає «Динамо Київ», то ставте лайк цьому відео. Олександра Зінченко виганяють з лондонського «Арсеналу». «Арсенал» може продати українця Олександра Зінченка, пише видання «Team Talk». Головний тренер команди Мікель Артета хоче підсилити лівий фланг оборони, хоча в команді є 6 гравців, які можуть закрити цю позицію. Іспанець планує продати 2 стрійки – Олександр Зінченко, Кіріан Тірні та Якуб Ківіор, а іншого гравця Томіясо використовувати на правому фланзі оборони. Нагадаємо, цього літа Арсенал уже підписав лівого оборонця Рікардо Калафіорі, якого планують награвати в основі. Минулий сезон був дійсно повністю провальним для Зінченко. У нього була негативна преса, були негативні оцінки від провідних експертів. Але на протисезонній підготовці до цього сезону Зінченко виглядає дуже солідно і набагато краще за партнерів. Навіть за того самого Калафіорі, якого взяли за шалені гроші. Тому дуже дивно, чому Артета буде його продавати саме зараз. Якщо Зінченко зуміє набрати форму, а Сашко точно зуміє, найголовніше, щоб в нього не було травм, то він може нав'язати конкуренцію Калафіорі за місце в основі. Адже до травми, до цього минулого сезону, Зінченко дійсно грав досить непоганий футбол та був одним із лідерів Арсеналу. Якби не травми, то, мабуть, це й продовжилося. Зінченко – це бієць по натурі, тому він 100% ще побореться за місце в старті. Нападник «Динамо» Київ Владислав Ванат близький до трансферу в італійський «Інтер». Інтер може почати перемовини з «Динамо» щодо трансферу форварда Владислава Ваната в найближчі години, пише видання «Інтер Діпензія» з посиланням на газету «La Gazzetta dello Sport». Італійський клуб шукає гравця, який зможе бути гравцем ротації під Лаутаро Мартінесом та Маркусом Тюрамом та відповідати потребам керівництва в перспективі. Відзначимо, що цього сезону Ванат зіграв 4 матчі, в яких забив 1 гол та віддав 2 асисти. Матчі Ваната в Лізі чемпіонів проти Зальцбурга можуть стати останніми для гравця у формі «Динамо Київ». Наші провідні легіонери, такі як Артем Довбик та Віктор Циганков, показали, що в Україні може знайти непоганих футболістів групи атаки за не надто високі гроші, які зразу можуть давати результат. Що стосується Ваната, то Владиславу лише 22 роки, у нього ще є можливості для росту. В перспективі він може стати новим Андрієм Шевченком для України. Ванат стилістично дуже схожий на Тюрама, такий же швидкий, але при цьому обладає непоганою технікою та гарним завершенням. Якщо додати трохи холоднокровності в вирішальний момент, а також трохи підрости в габаритах, то тоді українця в серії А буде точно не спинити. І ми можемо побачити дуель між Довбиком і Ванатом в серії А за золоту бутсу цього чемпіонату. Друзі, якщо б хотіли побачити Ваната в Інтері, то поставте лайк цьому відео.
Першому матчі плей-офф Ліги Чемпіонів Київська Динамо зустрінеться проти австрійського Red Bull Salzburg. Фаворита в першому матчі букмекери не виділяють, даючи рівні коефіцієнти на перемоги команд. Ми віримо в успіх наших хлопців, тому ставимо на тотал Динамо більше 1,5 голів. А ви, друзі, переходьте в закріплений коментар та отримайте мегабонус від наших друзів з GG. Відзначимо, що Інтер не єдиний клуб, який цікавиться Ванатом. Равець зацікавив ще один іспанський клуб. Нападник Динамо Ванат знаходиться у шорт-листі Бетіса, повідомив журналіст Руді Галеті у своєму твіттері. Вказано, що клуб намагається посилити атаку. Одним з основних кандидатів для Бетіса є Юсуф Мукоко з Боруссі Дортмунд. Далі другим варіантом йде саме Ванат. Нагадаємо, раніше повідомлялося про інтерес іспанського клубу до ще одного гравця Динамо Київ, а саме Володимира Врашка. Ван Леовен в серпні очолить металісти 1925. Керівництво харків'ян досягло попередньої домовленості з нідерландським тренером Патріком Ван Леовеном, повідомляє видання «Тото таке». Юридичні нюанси наразі не закриті, але передбачається, що тренер очолить команду в серпні. Він відповідатиме за всю клубну вертикаль. До штабу Ван Леовену увійдуть його помічники в «Зорі» та «Шахтарі», асистент Олександр Чижов та аналітик Дмитро Кабачок, а також фахівець загальної фізичної підготовки Валерій Блохін. Колишній форвард Полісся Пилип Бутківський переходить в лівий берег. Нападник отримав пропозицію перейти в лівий берег, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, сьогодні відбулися перемовини між клубом та гравцем, але поки вони не увінчалися успіхом. Бутківський попросив кілька днів на роздуми, адже має інший варіант продовження кар'єри. Нагадаємо, тиждень тому Житомирці перевели Бутківського в Полісся 2 та виставили на трансфер, після чого форвард залишив Полісся як вільний агент. Динамо націлилось на півзахисника збірної Азербайджану. Динамо Київ проявляє інтерес до півзахисника Полісся збірної Азербайджану Еміля Мустафаєва. Про це повідомляє ресурс Azeri Sport. За їхню інформацію, Динамо хоче підписати Мустафаєва вже цього літа. При цьому Київ далеко не єдиний претендент на гравця. Також 22-річним хавбеком цікавляться турецький Сіваспор, угорський Ферехвар і два гранди азербайджанського футболу Сабах і Нефчі. Хавбек Руха Талес на правах оренди перейшов в Японію. Рух оголосив про оренду півзахисника Талеса до Касіма Андлерс. Японський клуб орендував 26-річного бразильця з правом викупу. Термін угоди не уточнюється. Раніше повідомлялося, що це буде річна оренда вартістю 400 тисяч у валюті. Також, можливо, передбачені бонуси. Відзначимо, що Касіма Андлерс – це найтитулованіший клуб Японії. Віктор Циганков відмовився переходити в АПЛ. Український вінгер-жорний Віктор Циганков не захотів переходити у названий клуб АПЛ, який робив каталонцям пропозицію 30 мільйонів євро, повідомляє видання «Футбол-24» з посиланням на джерела в Іспанії. Циганков пояснив, що йому комфортно в клубі і він не хоче щось змінювати зараз. Головний тренер команди Мітчелл дуже хоче зберегти Циганкова у складі та вважає його найкращим гравцем команди зараз. Нагадаємо, останній матч проти Бетіса Циганков пропустив через вірус. Одеський чорноморець підписав бразильського вінгера Нету. Чорноморець оголосив про підписання угоди з бразильським вінгером Жуаном Нету. 21-річний вихованець Браги, який раніше також грав за Фамелікан, виступатиме у складі одеської команди під номером 70. Відзначимо, що Нету може зіграти на обох флангах півзахисту, а його улюбленим гравцем є його співвітчизник Неймар. Футбольний клуб Ленце підписав нігерійського гравця. Нігерійський форвард Френсіс Момо, який виступав останнім часом за швейцарський клуб Грандсхопер, став гравцем черкаського Лензе. За даними видання Sport.ua, до лав Лензе 23-річний уродженець Кадуни приєднався на правах вільного агента. Відзначимо, що в минулому сезоні Момо провів 28 матчів і забив 5 голів у чемпіонаті Швейцарії. Президент Шахтаря та найбагатша людина України Рінат Ахметов продає свої активи. Українська правда повідомила, що президент Шахтаря Рінат Ахметов виставив на продаж 3 свої літаки. Відзначимо, що сам Ахметов має 2 літаки Falcon та 1 літак Airbus. На усіх літаках є спеціальні символи з ініціалами Ріната Леонідовича. Згідно з інформацією журналіста Української правди Михайла Ткача, вартість літаків Falcon могла становити близько 100 мільйонів доларів, а Airbus свого часу міг коштувати приблизно 80 мільйонів доларів. Цікаво, навіщо Рінату Ахметову знадобилося так швидко гроші? Та чи не загрожує тепер донецькому Шахтарю можливе банкрутство, якщо Ахметову не вистачає грошей? Друзі, ваші думки з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе
та Україну.